що нам представлений як кандидат до прийняття духовного одягу сутани. Друга родина нашого брата Михайла, отче ректоре, отче Віталію, настоятелю, дорогі співбрати священники, діакони, семінаристи, сестри, монахині, всі гості, всі учасники цієї літургії, нехай Господь обдарує нас миром. Ми переживаємо цю подію прийняття духовного одягу в урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Ця урочистість, вона є особливою, є також догмою в Римсько-католицькій церкві. Можна багато говорити про цю історію цієї догми, але я би хотів зосередити нашу увагу, що протягом літургічного року ми найчастіше переживаємо саме Маріїні урочистості. Найчастіше ми святкуємо великі події разом з Марією. І це дає нам теж якби приклад Марії, але також її заступництво. А може теж і ми якимось чином є в такій школі Марії, де вчимося від неї і цього смирення, довіри, вчимося бути тими слугами і слугинями самого Бога. Отже, сьогодні, Михайло, Бог дає тобі в цю урочистість непорочного зачаття великий дар – одяг. Одяг духовний, який буде символізувати вже таким видимим способом твою приналежність до церкви Христової. Що це дає в твоєму житті, виходячи з тих фрагментів Святого Писання чи з Книги Буття, яке ми чули в першому читанні, чи Євангелія від Луки? Що це дає? Перше, що дуже важливе, що Господь шанує твою вільну волю, так як шанував волю Марії. В тому фрагменті Євангелія від Луки, де ми чуємо про благовіщення, Господь через ангела Гавриїла шанує волю Марії. І ти приймаєш цей одяг сьогодні добровільно. Ніхто тебе до цього не заставляє, не змушує. Ніхто тобі не ставить якісь вимоги, тільки це є твоє рішення. Чому це так важливе? Тому що, зодягаючись в одяг священника, це також нас зобов'язує до способу життя відповідного до цього одягу, до поведінки, до свідоцтва. І дуже часто ми забуваємо всі, що коли ми вдягаємо одяг, який говорить про нашу приналежність до Христа, що ми є покликані до того, щоб давати це свідчення. Тому, Михайло, нехай цей день для тебе буде сьогодні таким днем, про який ти будеш пам'ятати за кожним разом, як будеш вдягати сутану, як будеш вдягати колорадку, щоб ти розумів, що ти повністю і добровільно віддав себе в руки Божі, що це був твій вибір, це було твоє рішення. Бог вшанував твою вільну волю і прийняв твоє рішення як дар, який ти складаєш йому. Друге, що цікаве, ангел Гавріїл, коли приходить до Марії, говорить до неї, що вона повна благодаті. І це дуже глибоке ствердження, яке сьогодні нас усіх, а особливо духовенство, заохочує, чи ще більше запалює до життя в Божій благодаті. Ми, коли вдягаємо одяг, то він повністю накриває наше тіло. Тобто, якби нагадує нам, що ми є покликані до того, щоб бути повністю зануреними в Божій благодаті. Не частково, не тільки там 50 на 50, але повністю. І це сьогодні дуже потрібне. Ми зараз живемо в світі, в якому є дуже великий культ гріха.
Ми чули в першому читанні з книги «Буття» про цей первородний гріх, який стався там, в саду Едемському, де через непослух, через гординю наші батьки Адам і Єва відходять від Бога. І ця помилка, вона постійно повторюється. Бачимо, що наслідки гріха є дуже жорстокі. Ми це бачимо. Наприклад, не є таємницею, що в нашій країні внаслідок гріха, аборту, вбиваються мільйони дітей. Не є таємницею, що внаслідок гріха, євтаназії, вбиваються мільйони слабих, старших, хворих людей. Не є це таємницею, що навіть сьогодні, коли перебуваємо в стані війни, гинуть кожного дня люди, захисники, миряни, діти, жінки, старші, внаслідок обстрілів, внаслідок бомбардувань. І це все є наслідок гріха. Такі наслідки має гріх. Тому Бог в обличчі цього всього, що відбувається, саме тебе сьогодні, Михайло, запрошує до життя в повній благодаті, щоб ти, дивлячись на Марію, завжди мав прагнення бути в благодаті. Це не є просте сьогодні завдання, щоб бути в благодаті, перебувати постійно в освячаючій благодаті, але це є можливе. Це є те, чого сьогодні потребує церква. Це те, що сьогодні так загублюється, розмивається, що сьогодні перестає бути головною темою, а воно є основною темою церкви. Жити Божою благодаттю, так як Марія, приймати цю благодать. І нехай ця благодать через наше життя приносить плоди. Тому і сьогодні молимось за тебе, Михайло, щоб ти цю благодать завжди мав в собі, щоб ти ціле своє життя присвятив Богові і завжди старався, щоб твоє серце було чисте. І третє, Марія через цю зустріч, через благовіщення, через прийняття волі Бога не стає тільки такою, яка пасивно приймає волю Бога. Ми дуже часто не до кінця якби розуміємо, як ми маємо співпрацювати з тою Божою волею. І є три часом такі помилки. Спочатку ми думаємо, що ми маємо все робити і бути такими дуже активними, а тільки вже потім на кінець якби попросити про Боже благословення. І зараз багато є таких активістів, які багато роблять по своєму якомусь там уявленню, за своїм якимсь там планом, але це не є співпраця з Богом. Це є самореалізація, а вона не завжди відповідає волі Божій. І дуже часто маємо помилки, маємо різні зранення, маємо часом навіть дуже великі якісь такі непорозуміння з тим, що людина не розуміє, що таке виконувати волю Божу. Друга помилка така, що ми вважаємо, що не треба нічого робити. Я віддався Богові, хай Він сам діє через мене. Такий повністю пасивний стан. І так, як це дуже часто проголошував кальвінізм, що люди просто, вони вже є предназначені до спасіння і вже нічого не треба робити, тільки просто чекати і перебувати в такому стані, в якому вони є. І сьогодні бачимо, що в світі дуже багато християн сьогодні є номінально християнами, а так насправді нічого не роблять. Немає жодної дії, немає жодного плоду їхнього життя в вірі. Немає нічого, щоб вказувало на цю їхню віру, на відносини з Богом. І третє, це коли ми хочемо виконувати тільки ритуальні наші обов'язки. Коли ми будемо гарно себе вести біля вівтаря, коли будемо гарно звершувати літургічні обряди, але не будемо перебувати в цьому цілим серцем. Наше життя, дорогий наш брате Михайло,
tak jak kazał na wstupie do służby, ono ma wymiar i zewnętrzny, i wewnętrzny. I to, co będzie odbywać się między Tobą i Bogiem, ono będzie widoczne na zewnątrz. Ono będzie widoczne w Twojej powiedzi, w Twoich słowach, w Twoim świadectwie, w całym Twoim życiu. Тому сьогодні, коли приймаєш цей духовний одяг, відкрий своє серце на готовність співпрацювати з Богом, забути про себе, про своє его, про свої мрії, про свої якісь там очікування. Будь так, як Марія. Я хочу бути слугою Бога, виконати, Господи, Твою волю. Я хочу бути Твоїм знаряддям. І це, думаю, що найпрекрасніше, що можемо сьогодні вчинити, коли покірно і з великою довірою віддаємося в руки Божі. Тому, Михайло, нехай цей духовний одяг, який за мить ти вдягнеш, нехай преобразить не тільки тебе назовні, бо ти вже будеш виглядати як священник, але нехай передусім преобразить тебе внутрішньо, духовно, щоб ти ще більше запрагнув наслідувати Бога, бути Його дитиною і ще більше, за прикладом Марії, виконувати Його волю в своєму житті. Амінь.